Вівторок, 21 вересня, на НІСТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку стисло про головне. На кону мільярди. Ми доказали, що шлам – це є дуже страшний яд. У апеляційному суді Миколаєва продовжили розгляд апеляції на рішення, що виніс суд першої інстанції по глиноземному заводу. Мова йде про відшкодування моральної шкоди учасникам громадської організації «Стоп Шлам». Ротацію в ветеранському Русі. За голову. Так, асоціація Роман Бойко. 5, 6, 7, 8. В асоціації учасників та інвалідів АТО новий голова. Ним став ветеран 79-ї десантно-штурмової бригади Роман Бойко. За його кандидатуру проголосували одностайно. Та різні, але об'єднані одним захопленням. Миколаївський колектив «Fresh Time» побував у Києві на вокальному шоу, що транслюють на одному із центральних каналів. Тож учасники розповіли про свій виступ, як їх приймала столиця та про подальші творчі плани. Нещаслива зебра. Сьогодні вдень на пішохідному переході тролейбус збив молоду дівчину. Аварія сталася поблизу спорткомплексу «Надія». Відеореєстратор зафіксував, як тролейбус проїхав на червоне світло. На тепер відомо, що потерпіла отримала легкі забої та синці. На Миколаївщині Служба безпеки України проведе антитерористичні навчання. Відбуватимуться тренування згідно з планом вже цієї п'ятниці, 24 вересня. Тренування СБУ відбудеться у будівлі Миколаївського апеляційного суду. Служба безпеки України просить містян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців. Також під час навчань передбачено проведення обмежувальних заходів на окремих територіях, можливі перевірки документів громадян та огляд автівок. Тому СБУ просить громадян мати при собі документи, що засвідчують особу. В апеляційному суді міста Миколаєва продовжили розгляд апеляції на рішення, що було винесено судом першої інстанції Миколаївському глиноземному заводу, а саме відшкодування моральної шкоди учасникам громадської організації «Стоп Шлам», які постраждали від викидів червоного шламу. Мова йде про мільярди гривень. Нагадаємо, наприкінці травня у Заводському суді Миколаєва задовольнили колективний позов громадської організації «Стоп Шлам» до глиноземного заводу. Відтак, МГЗ має виплатити понад 9 мільярдів гривень більш ніж тисячі постраждалим від викидів червоного шламу. Після цього обидві сторони не раз зустрічалися в стінах апеляційного суду. Ми доказали, що шлам – це є дуже страшний яд. Брали на експертизу людей коси і показало, що там є такі вредні хімікати, які просто несовмістимі з життям людини. Доказали, що це вредить екології. Доказали, що глиноземний завод не заплатив налог на екологію більше 240 мільярдів гривень. Це величезна сума, теж, які вони повинні оплачувати. Сьогодні під стіни апеляційного суду прийшли як робітники глиноземного заводу, так і екоактивісти. Вони нам постійно розповідали під час минулих процесів, що в нас мертві душі. Власне, за цей час ми витримали тиск з боку правоохоронних органів, що змобілізувало людей. Ви бачите, що зараз це досить пристойна кількість людей прийшла. Всі є представниками ГО «Стоп Шлам». Були роздані членські квитки. Ми вже показали Дерипасці і всім його прихлібателям, що ми дійсно живі люди і що вбити нас йому не вийде. На сьогоднішньому засіданні мала заслухати фахівця з Києва, який проводив експертизу шкідливості червоного шламу. Однак той не з'явився у залі суду через хворобу. Тому колегія суддів перейшла до розгляду висновку інженерної екологічної експертизи, яку проводила на замовлення Державної екологічної інспекції. Цей документ розглядався як доказ судді першої інстанції. Згідно нього, у червоному шламі були виявлені шкідливі речовини та їхній негативний вплив як на людину, так і на довкілля. Серед виявлених у червоному шламі хімічних елементів найбільшу небезпеку можуть встановити елементи алюміній, бор, кальцій, хром, ферум, манган, магній, сірка, стібіум, станом, ванадій, стронцій та силіцій, які присутні в концентраціях більше 50 мг на кілограм. У відходах червоного шламу, з розробки якого надані на дослідження, наявні такі речовини, які наведено в додатку 1 до Базельської конвенції про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів. Сторона глиноземного заводу не погоджується з висновками цієї експертизи і заразом із заявою про заборону захоронення відходів виробництва на території України. Кажуть, діють згідно закону. Також представники підприємства клопотали про долучення до справи нових доказів. Судді відмовили у цьому та призначили наступне засідання вже на 12 жовтня. Це певні процедурні питання. Задовільняє чи не задовільняє, це оціночне все ж таки поняття. Найголовніше, що ми відстоюємо інтереси людей. Ми сподіваємося на те, що остаточно вирішивши справу, суд захистить права людей, постановить законно обґрунтоване та справедливе рішення.
Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». Від нашого столу вашому учасники проєкту «Платні камери» в Миколаївському слідчому ізоляторі не лише відсиділи в комфортних умовах, але й оплатили ремонт в приміщеннях, де утримуються інші ув'язнені. Проєкту «Платні камери» в Україні вже понад рік. За певну плату бажаючі можуть отримати більш комфортні та зручні в побутовому плані кімнати утримання. В Миколаївському слідчому ізоляторі відзвітували, що кошти, отримані за дану послугу, пішли на добру справу – ремонт інших приміщень СІЗО – карцеру, коридору та 7-12 місних камер. Не витративши ані копійки з податків законослухняних громадян, тут замінили комунікації та сантехніку, пофарбували стіни, поклали плитку та встановили сигналізацію і освітлення. В Асоціації учасників та інвалідів АТО новий голова. Ним став ветеран 79-ї десантно-штурмової бригади Роман Бойко. Як проходило голосування – дивіться далі. На початку зборів з перевиборів учасників асоціації привітав Ілля Шполянський. Він керував організацією останні декілька років. Зараз переїхав з родиною до Німеччини. Втім, здалеку переймається подальшу долю організації. Нині в асоціації нараховується понад 500 учасників, проте активних з них лише десятки. Вони й прийшли на збори. Перевибори – питання номер один у порядку денному. Тож спочатку дали слово всім бажаючим. Думки розділилися. Я бачу з цієї ситуації, що потім. Вот эти люди, которых сейчас нет, они больше всего будут кричать, что это все фигня, что никто ничего, они не знали, не слышали. Я даю свое, говорю свое мнение. Может, оно неправильно. Если ты не хочешь быть активным членом, приходить на собрание, принимать участие, допустим, но ты там, нас там поклонник, или ты хочешь получать какие-то социальные плюшки, значит, ты прихильник. То есть вам все равно нужно какое-то количество показывать для того, чтобы там, для работы там, с Министерством ветеранов и прочее, я бы разделил бы члены ассоциации и прихильники. Ну и голосование онлайн – это хорошее дело. Обрали керівництво, працюйте далі. 800 чи 1000 на бумагі, це вже там, як то можете, працюйте з цим, скільки у вас є людей. Але організація повинна працювати. Про що ви взагалі розмовляєте? Після жвавого обговорення висунули єдину кандидатуру на посаду голови Асоціації учасників та інвалідів АТО. Це Роман Бойко. Хто за? Так, піднімаємо. Раз, два, три, п'ять, 17. Заступники залишилися ті ж самі, що й до того. Опікувались родинами загиблих та патріотично-національним вихованням. Наталя Приходько, Ігор Федчишин для «Об'єктиву». На Миколаївщині відбувається прес-тур журналістів зі всієї України. Тематика заходу – надання безоплатної правової допомоги у сфері земельних відносин. Сьогодні медійники знайомились з роботою міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. На початку зустрічі журналістам презентували досвід співпраці Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги та міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. На тепер між цими двома установами укладений меморандум, тож налагоджені комунікації у роботі. Співпраця з безоплатною правовою допомогою нам надає велику можливість. Чому? Ми дуже плідно співпрацюємо. В якому сенсі? Якщо наш юрист, один чи другий, не можуть займатися адвокатією, ну, певну місію виконали, ми дзвонимо, коли ми направляємо, як я кажу алгоритм, коли ми направляємо людину чи в міську, чи в обласну, ми вже дзвонимо конкретним фізичним, ну, співробітникам цих центрів, їх зустрічають. Це зовсім інша подача. У штаті центру два юристи. Обслуговують ветеранів АТО, переселенців, учасників бойових дій, діючих військовослужбовців та родини загиблих. А це близько 30 тисяч бенефіціарів. Буде цікаво, власне, почути також, можливо, навіть десь в коментарях, окремо, досвід Миколаєва, як Миколаїв вирішує це питання, бо це скрізь проблемне питання. І дуже дякую вам за співпрацю. Ми завжди відкриті до всього нового. Ми інноваційні. Я думаю, що система безоплатної правової допомоги – одна з найсучасніших і гнучких систем. Швидко адаптується під різні реалії. Сам центр був відкритий для відвідувачів трохи більше року тому. Тут надають, окрім юридичних послуг, ще й психологічну та фізіологічну допомогу. На жаль, ця категорія, яка обслуговується в цьому центрі, дійсно потребує цієї допомоги, це і учасники бойових дій, усіх війн, не тільки антитерористичної операції. Це і наші внутрішньопереміщені особи, які, на жаль, втратили свої домівки,
втратили своє майно у сході війни, російсько-української війни на сході нашої країни. Тому теж потребують постійної правової допомоги. Тому я дякую вам за вашу плідну працю і сподіваюся, що наша співпраця буде тільки розвиватися. Ми розуміємо, що проблем менше, на жаль, не становиться. Їх стає ще більше і більше. І тому, щоб йти у ногу із часом і реально давати практичну реалізацію, ми працюємо. Після теоретичної частини прес-туру для його учасників провели екскурсію центром. Наталя Приходько, Ігор Вичишин для «Об'єктиву». Герої з народу. Хтось обирає собі професію, аби рятувати людське життя, а когось на підмогу іншому направляє сама доля. І тут вже не важливий ані вік, ані статки. Одразу двоє жителів Миколаївщини отримали відзнаку «Герой-рятівник» 2021 року. 15 лютого поточного року у Первомайську ледь не сталася трагедія. На річці тонув першокласник. 11-річний школяр Максим Мотус побачив хлопця, повертаючись додому після уроків, та зміг витягти малюка з крижаної води. 18 серпня в Новоодеському районі троє малолітніх дітей опинилися зачиненими у будинку, коли там почалася пожежа. Дівчат-близнят 2016 року народження та їхню трирічну сестру з палаючої пастки звільнила сусідка. Сітка Людмила Симоненко. Її та Максима було удостоєно званням героїв-рятівників 2021 року. Відзнаку до Дня рятувальника лауреатам вручав особисто президент України Володимир Зеленський. У Первомайську пройшов 9-й регіональний фестиваль «Пісенна моя Україна». В цьому році фест зібрав більше 30 колективів та виконавців із різних регіонів України. Приїхав і студентський гурт «Маланка» із Полтавського державного аграрного університету, давній партнер місцевої молоді. Хто ще долучився до фестивалю та як розгорталися події – дивіться далі. Року полтавчани долають практично 1000 кілометрів, аби дістатися на фест. Цей рік не став виключенням. Маланка, хоч і оновлена студентами-першокурсниками, таки зважилась на подорож до півдня. Ми у вас уже вчетверте на фестивалі. Нам дуже подобається ваше місце, дуже подобається місто, ваша щирість, душевність, ваші колективи. Всього на фестиваль прибуло більше 30 колективів та виконавців. Уперше і колектив Тридубського будинку культури «Троїсті музики» і підкорив серця глядачів. Ми щиро вітаємо усіх вас зі святом, до нових досягнень та успіхів кличем. Для цього здоров'я і щастя вам зичим. Зростайте і квітніть, і будьте веселі. Хай злагода буде в вашій оселі. Хай щастя вам, люди, всміхається звично, а мирні світанки горять вам довічно. Вдруге вітала Первомайщина і вокалістку Дарину Войченко із Саврані з хореографічним колективом «Натхнення». Голос солістки підкорив журі і в своїй номінації дівчина посіла перше місце. До речі, вітаючи первомайців зі святом, керівник колективу запросила містян і на їхні фести. І ми всіх запрошуємо на наші фестивалі, а саме 4 сезони, де Івана Купала, квітка папороті, дуже потужний фестиваль, будемо дуже вдячні і раді вас бачити. Резиденція Святого Миколая, теж класний фестиваль і діти дуже до нас приїжджають. З'їхались на фестиваль і колективи із Первомайщини, Лисої Гори, Кам'яної Балки, Чаусове, Друге, Грушівки, Станіславчика, Кривого Озера та самого Первомайська. Журі було не просто визначити переможців, та все ж серед пісенних колективів художньої самодіяльності кращим став гурт «Калина» із Кам'яної Балки в номінації «Народні» перше місце у Первомайської «Червоної калини». Серед вокалістів головний приз у Дарини Войченко із Саврані та Наталії Негрецької. В номінації «Дитячі колективи» – симфонік із музичної школи №2. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Таки різні, але об'єднані одним захопленням. Нещодавно миколаївський колектив «Fresh Time» побував у Києві на вокальному шоу, що транслюють на одному із центральних телеканалів. На жаль, учасники не набрали потрібної кількості балів, аби пройти в трійку кращих. Але задоволені своїм виступом, позитивною реакцією журі та вже будують грандіозні плани на майбутнє. В
Саме композицію гурту «Моторола» під назвою «Восьмий колір» і підкорював рештайм журі телевізійного шоу «Співають всі». Ініціатором участі в проєкті виступила керівник колективу. Катерина Тихонова просто заповнила заявку та лише згодом повідомила про це своїх підопічних. А от щасливий дзвінок про запрошення на вокальну битву став несподіванкою. Колектив саме їхав до іншого міста на кастинг. Попри те, що фрештайм вибув у першому ефірі, кажуть, отримали неоцінений досвід та познайомилися із деякими своїми кумирами. Були некоторі, які от іменно із звезд самі підходили, ребятам говорили, які вони круті, які вони молодці, і як здорово, що взагалі в Україні є такі самобитні аматорські колективи, які держаться на личному ентузіазмі совершенно, но держаться. Олена Гребенюк, вона прям сама к ребятам подошла, розказала їм там всі плюси, все, лауд, отмечал теж ребята з Пивоваровим, да, це взагалі віддільна історія. Чоловік к нам сам піднявся, з нами там кусочок пісні спів, наговорив каких-то мотиваційних крутих вещей, розказав, що, ну, все, тільки вперед. У фрештаймі семеро учасників – троє хлопців та четверо дівчат. Таким складом міснуть вже 2 роки. Лише у деяких учасників є музична освіта. Ось як, наприклад, у Маргарити. Дівчина живе на 3 міста. В Южному викладає вокал, в Одесі виступає сольно, а до Миколаєва приїздить на репетиції. Зокрема, ділиться враженнями і про участь телешоу. Ми виступали десь на городських мероприятиях, на головних сценах міста. На конкурсы всякие ездили, но вот чтобы такого масштаба у нас не было. И, конечно, для нас это в первую очередь очень классный опыт и очень интересные знакомства. То есть так пожили такой столичной жизнью денечек, и нам очень понравилось. Попри завантаженість роботою, учасники намагаються приділяти заняттям якомога більше часу, каже Руслана. Дівчина працює в індустрії краси, але закінчила університет за вокальним напрямком. Я конкретно не зможу прожити життя, щоб цьому не приділяти час. Тому складно, не складно, а треба. В основному це втома від роботи і все. Більше такого нічого немає, щоб прям помішало прийти на репетиції. Поєднує вокал з навчанням на кафедрі реклама і піар та захоплення фотографією Євангеліна. Дівчина встигла позайматися у багатьох викладачів Миколаєва та затрималася лише у фрештаймі. Катя каким-то волшебством відкриває в людях віру в себе і в свої сили. І от, коли займаєшся з Катею, то тобі кажеться, що ти взагалі можеш все, і Катя як-то взращує впевненість. Заняття у Каті постійно перетворюються в якісь сеанси у психолога. А от Ілля – інженер Миколаїв Обленерго, має кілька вищих освіт. Однак серце все одно тягнулося до співів. Це було з дитинства все ж таки. Десь якісь свята, десь якісь зі школи. Ще в університеті якісь заходи були. Постійно в університеті були заходи різноманітні, і це вдосконалювало мій розвиток в цьому направленні. Майже у всіх учасників співочий шлях розпочинався з дитинства. Згадує свої перші кроки на сцені і Іван. Я в своєму селі там співав, як зіронька ясна, а зараз вже тут співаю, теж як зіронька ясна. Всі дирки, які треба були на концертах, затикала мною. Вже все село надоїло слухати Івана, то вони відправили мене в Миколаїв. Один із найстарших та досвідчених учасників колективу Павло – хлопець, фрілансер. Жартує, репетиція – єдине, що змушує його вийти з дому. Як-то в школі моя завуч мене замітила і сказала, ти будеш петь. І я почав петь в школі, і случайно мене занесло в ДК. Я був в першому составі, потім ходив, приходив, вот, але все одно… Как правило, все возвращаются. И чувствуешь себя хорошо, когда ты в коллективе, когда ты поешь, когда вы собираетесь, ваши голоса собираются в унисон. Это невероятное удовольствие. Фрештайм продовжує завзяттям відшліфовувати свої навички та готуватися до нових виступів. Керівник колективу Катерина Тихонова не виключає можливості, що наступною сходинкою буде навіть національний відбір на Євробачення. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». Наразі це були всі новини. Більше відео на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. На все добре!